Тернопіль на пульсі. Говоримо про актуальні теми релігійно-суспільного життя міста. Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі регіонального радіо «Марія». Біля мікрофону Наталія Галущак, ведуча. Сердечно всіх вас вітаю. Маємо традиційно в цій порі програму «Тернопіль на пульсі». І сьогодні ми єднаємося через телефонний дзвіночок з нашим отцем Лаврентієм Жезвіцьким, який належить до ордену Паулінів в Римо-католицької церкви. І також це будуть участь приймати друзі, реколектанти отця Лаврентія. От. Тому, друзі, отець зараз скаже, де він знаходиться, яких реколектантів має, і ми беремо дуже гарну тему, це домашня церква. Кожен християнин, як то мають, як вам скажу, має молитися спільно, не просто дружина молиться собі, чоловік, якщо помолиться, то добре, як не помолиться, мене часу немає на роботі, а, наприклад, а діти беруть, не знають, з кого брати приклад. От зараз сьогодні отець Лаврентій нам все це роз'яснить. Слава Ісусу Христу, Отче! Слава навіки Богу! Вітаю всіх дуже сердечно. Вітаємо вас, Наталочко, і на ваші руки складаємо дуже велике подяку для всіх працівників і служителів Радіо Марія, а також вітаємо всіх учасників, всіх, хто слухай Радіо Марія, цілу родину Радіо Марія. Слава Ісусу Христу. Навіки слава. Дякуємо, Отче. Ну, сьогодні дуже гарну актуальну тему беремо для сьогодення, для скріплення християнської сім'ї. І, власне, це є домашня церква. Отче, знаю, що ви не одні, і у вас там є, як не помиляюся, 4 пари сім'ї. Будь ласка, представтеся. Добре, то ми насамперед, може, скажемо, хто ми є тут, а як сім'ю звати. І потім чекаємо теж на ваші запитання. Перша наша сім'я, яка є, це в нас... Родина Маслій. Василь. І Юлія. Так, потім маємо в нас ще одну сім'ю. Родина Томчук. Олександр та Марина. Так, і маємо третю сім'ю. Родина Манзалевських, Ігор. Олена. І ще четверта сім'я. Родина Вольських, Валентин. І Марія. Так, дуже прекрасно. Дуже приємно. Дякуємо, що ви є разом з нами. І я впевнена, Отче, що ви обрали ці сім'ї для такого гарного прикладу для християнської домашньої церкви. Отче, зробіть такий коротенький зараз вступ і будемо так по чуть-чуть рухатися вперед. Що таке взагалі, давайте нашим радіослухачам пояснимо, що таке взагалі домашня церква і для чого вона? Добре, то я для того, щоб не бути тут дуже багатослівним, але конкретним, то попрошу нашу родину, яка є відповідальна за реколекції, але також в єпархії, в дієцезії, як опара дієцезіальна, попросимо пана Василя і Юлю, щоб нам сказали загально, що це таке взагалі є ця домашня церква. Пані Василю, прошу вас. Загалом, щоб зрозуміти, що таке домашня церква, можливо, кожен має задати питання особисто сам собі. Що для нього є родина. І, можливо, це запитання формує свідомість кожної родини і кожного подружжя. В нашому випадку домашня церква – це шлях визнання Бога, дання відповіді на питання такі, як що робити у родині, у подружжі. І це можна назвати простим словом формація. Християнська формація, яка нас веде до Царства Божого. Ми належимо до руху «Світло життя», який заснував Франчишек Братницький. І в цьому русі, власне, є домашня церква, до якої ми належимо. Подружжя, які сходяться разом, моляться, вивчають Бога, виховують дітей в світлі Божому. І дякую. Франциszek Бляхницький, так, щоб нам ще більше було ясніше, це є священник польський, який вже, ну, може, з одної сторони, на жаль, з другої сторони, слава Богу, що є в небі, бо є кандидатом на вівтарі, слуга Божий, і він є, власне, засновником цієї спільноти руху «Світло життя». Що би ви ще, сестричко, хотіли від нас почути? Дякую за такий коротесенький вступ, Отче. Як вам вдається збирати ось такі християнські сім'ї і вкладати в них цей фундамент домашньої церкви? Як збирати, як вкладати фундамент? Тобто про саму домашню церкву, бо ми сказали тільки що про рух як загальний, так, ми ще скажемо, як він ділиться, чому є там різні галузки, але
іменно про домашню церкву, то якраз просимо тут і нашу родину Вольських, щоб сказали, як є і як для них іменно сама домашня церква, одна з цих чотирьох галузок. Прошу. Ну, потрапити в домашню церкву, це було б ваше, як то кажуть, бажання. Як потрапили ми в домашню церкву, отець на парафії запропонував, ми вирішили просто спробувати, підійде воно для нас це чи не підійде. Нам сподобалось, нас це затягнуло, і ми тут є. Так, і може ще скажемо, от хто може належати до домашньої церкви, так конкретно, щоб ми вже знали, як і що є. Для домашньої церкви може належати люба родина, яка відчуває вінчана, яка відчуває, що вона потребує Божого благословіння. І ці родини, які навіть збираються, вони можуть обговорити різні теми. Різні теми про подружнє життя, про виховання дітей. Ми збираємося щомісяця, маємо кожного місяця маємо зібрання. Тобто це наше коло, так як ми говоримо, ми збираємось на коло. На колі є 5-7 подружніх пар. Ми якби формуємось і молимось. Так? Тобто в нас є молитва, та обов'язково присутня, формація і молитва. І обов'язково має бути священник. Тобто та, він як наш пастир, який допомагає нам, щоб ми не потрапили не туди, куди потрібно. І оскільки ми маємо, та, маємо не тільки формацію, ми не тільки формуємось, та маємо теми, які розглядаємо щомісяця, але ми також і маємо молитву. У нас є молитва родинна, є молитва подружжя, маємо медзустрічі, тобто зустріч зі Словом Божим. Ну, я так трошки підкажу, щоб люди, наші радіослухачі, розуміли, що на медзустрічі – це, власне, читання Біблії, не тільки, щоб її прочитати, але щоб теж роздумувати. Це кожен день молитва з Святим Писанням. А так трошки скажу, може, не дуже правильно поканонічно, але так практично, як люди мене питають, як зробити, щоб була родинна, сімейна, подружня молитва, то робимо в такий спосіб. Я пропоную для тих, хто взагалі не вміє молитися, або не хоче, або каже, що нема часу, то кажу так, йдете разом, чоловік, жінка, діти, йдете молитися на колінцях там перед іконою, перед Христом, Отче наш. Потім діти йдуть спати. Жінка з чоловіком молиться, радуйся Марія, Богородице Діво. Потім жінка йде спати, чоловік молиться. Молиться слава Отцю. І це вже молитва індивідуальна, подружня і сімейна. Це перший крок, але цього не треба триматися все життя. Добре, сестричко, який ще мене, у вас може бути такі так, запитання? У мене є питання, особисті, поки... питання, отче, до ваших гостей, які є присутні. Як взагалі вдається, бо я знаю, що на реколекціях завжди є певні кроки дисципліни, і там є священник, як вже я почула, і є молитва, є роздуми над Словом Божим, читання Слова Божого. Але особисто домашня церква – це є такою все ж таки вдома. Як, дорогі гості, які є присутні, як вам вдається вдома побудувати молитовне життя? І чи є це важко? І наскільки важко? Будь ласка, хтось з вас, хто би готовий був відповісти? Так, хто зараз нам скаже, тут наш Олександр і Маринка скажуть нам, як вони практикують свою спільноту вдома. А так, як ви вже сказали про тему реколекцій, то вони нам скажуть, навіщо ці реколекції і як вони їх переживають. Тобто це треба виїхати, зібрати дітей, все, але залишаю їм, щоб вони сказали, як вдома бути домашньою церквою, а як виїхати на реколекції. Як вдома бути домашньою церквою? Головне – бути прикладом для дітей і провадити цю церкву вдома в християнському руслі. Тобто має бути обов'язково молитва ранкова, коротка, або обов'язково, якщо є сніданок, споживання їжі, молитва на початок, на закінчення. Ну, протягом дня важко, а основна для домашньої церкви, для родини – це вечірня молитва, коли вся сім'я збирається разом, чоловік, дружина і обов'язково діти, які також приймають активну участь у молитві. Це і є такий маленький етап формування домашньої церкви в родині. Що стосується реколекцій, на реколекціях – ну, я скажу так, в вигляді рекламки, що це такий
відпочинок з Богом. Реколекції кожна родина, яка є в домашній церкві, рекомендовано проходити такі 15-денні реколекції тире відпочинок з Богом, які мають в собі, які мають в собі такий корінь відпочинковий, науково-пізнавальний, розвивальний, як для сім'ї, як для чоловіка, дружини, так і для дітей, які також їдуть на ці реколекції. Вони паралельно мають свої заняття і свої реколекції. Чому саме 15-денні реколекції? 15-денні реколекції мають на собі такий фундамент, що кожного дня ми розглядаємо одну із таємниць Розарію. От. Тому ми переживаємо, кожного дня переживаємо одну із таємничих Розарія. На реколекціях є різні етапи впродовж дня. Ранкова молитва, потім обов'язково сніданок, потрібно підкріпити тіло. Ось, потім є намет зустрічі, це читання Слова Божого, потім є праця в групах, потім є якась короткі коментарі священників, знову ж таки. Потім основа основ – це служба Божа, після якої є обід. Потім час для родини. Час для родини – це коли родина проводить багато часу разом, спілкуючись, гуляючи, проводячи разом час. Ну і далі ввечері є різні, знову ж таки, групи, літургійні школи. Обов'язково вечеря, і вечір обов'язково якийсь або веселий вечір, або якесь спілкування, ну і обов'язково сон. Я ще тут хочу сказати, що як чоловіки говорять, то мені дуже приємно вистає, як ксьонд говорить. Але я тут з цілою повагою до чоловіків хочу ще пані Мариночку запитати. Вона як мама, дружина, це ж, знаєте, дітей зібрати. Бо чоловік каже так, машину завів, сідаємо, поїхали. А тепер як мама це робить, як з дітьми, як дає ради собі. І як мама переживає ці реколекції? Я хочу ще трошки додати, що до одруження ми належали до іншої спільноти, а коли одружились, вирішили рухатись, розвиватися в сімейному. І теж почули про домашню церкву, яка повністю відповідала нашому запиту. Ми хотіли розвиватися і давати добрий приклад для наших дітей, щоб вони теж бачили, що таке сім'я, як перебувати разом, молитися. От, і пішли в домашню церкву. Тому дуже радимо домашню нашу церкву. Я отець питання задав. Добре, ну як мама переживає, бо ж мама і ми годує. Ми тут всі знаходимося з дітками нашими, які також з нами постійно перебувають, моляться, мають аніматора. Тобто зовсім не важко перебувати з нашими дітьми, а навпаки, стаємо ближчими, пізнаємо їх. Тому за все слава Богу. Так, да, дуже добре. Сестричко, ще чекаємо на вашу відповідь, але я думаю, в нас ще якраз є одна родина. Не хочу вас перервати з вашою думкою, але ми би хотіли дати таке маленьке свідоцтво, як люди не тільки з церкви віруючи приходять до домашньої церкви, але ті, котрі шукали взагалі Бога, спільноту християнську, і потрапили в цю домашню церкву, так, але чекаємо ще на ваше питання. Добре, отже, зараз ми, власне, я трішки здивувалася 15-денні реколекції. Знаю, що навіть монахи не проводять 15-денні реколекції. Хочу сказати, що ви великі подвижники. Це взагалі дуже, дуже гарно, і я впевнена в тому, що наші слухачі обов'язково це візьмуть до уваги. Ну що ж, друзі, я би хотіла теж вас доєднати до цієї розмови. Можливо, ви би хотіли теж поділитися своїм досвідом домашньої церкви. Будь ласка, телефонуйте, чи маєте запитання до наших гостей, до отця Лаврентія. Просимо телефонувати в прямий ефір. Номера телефонів є відкритими 098-345-1820 та 093-205-4440. Отже, даємо також слово ще свідчення ще одній сім'ї, будь ласка.
Так, добре, то попросимо пана Ігора, пані Оленочку, щоб вони, поки чекаємо на телефони дзвіночки, якщо будуть, то щоб нам сказали теж, як вони взагалі потрапили в домашню церкву і як вони радять людям, які шукають Бога, потрапляючи в таку спільноту, щоб вони знали, що вони не втікли від церкви, але в цій церкві віднайшлись. То, пане Ігоре, просимо і Оленочку, щоб ви нам два слова сказали. Дуже дякую. У мене сім'я традиційно православна і в моїй дружині. Але ви знаєте, коли людина шукає Бога і питає Бога, де моє місце в цьому житті, і моє місце в церкві, то Бог відповідає. І нам відповість Бог і привів нас в Римо-католицьку церкву. Ми в Римо-католицькій церкві 5 років і в домашній церкві 5 років. Тобто ми зразу, як прийшли до Римо-католицької церкви, прийняли вінчання, прийшли підготовку до святого причастя і знали про домашню церкву, хотіли бути ближче Бога, хотіли пізнавати Бога, тому що однієї недільної служби ми розуміли, що це дуже мало. І ми, нас запросили пілотуватися в домашню церкву. І в домашній церкві є такі гарні обов'язки, про які ми говорили, це регулярне читання святого письма, подружня, родина, молитва, подружній діалог. І ви знаєте, з часом ми досвідчили, що ці обов'язки, вони вже перетворюються на потребу. Просто хочеш сам вивчати це святе письмо, і вже не з обов'язки, а просто, що, просто бажане серце, що хочеш пізнати, що було ближче. І з того часу, і цьому дуже допомагають такі реколекції, п'ятицьогоденні уази, тематичні уази, які часто проходять в Русі Світле Життя. І хочу сказати, що ми є таким дуже тішить добрим прикладом для наших дітей. У нас є старші діти, 17 і 14 років, які бачать на наш приклад і теж формуються вже як молодь, і зараз вже служать іншим, як аніматори. Ми дякуємо Богу за те, що маємо ми майбутнє, і наші діти мають майбутнє. Ну, пані Лазнишка, ще два словечка, щоб вас почути. Я ще раз, Ігор сказав, що у нас є дівчатка 17-14 років, і ще хочу сказати, як домашня церква змінила наше життя і на такому прикладі. В 2021 році ми переживали перший ступінь, це теж 15-денні реколекції, і плодом цих реколекцій стало наше відкриття на життя. 8 місяців тому у нас народилась третя дочка. Такий плід нашої ази, нашого навернення. Я ще хотів додати, чим ближче ми подружжя досвідчили, більше пізнаємо Бога, і чим ми стаємо ближчими до нього, то якось навіть відносини в сім'ї в нашій, да, вони міцнішують. І ця подружня любов з роками ми бачимо, вона ще більше стрілюється. Дякую. Добре, і я ще хотів дати одну відповідь, бо правда така, що коли ми збираємось на реколекції, то відомо, хтось повинен знати, де вони, чому, хто, як веде, то може все ж таки відповідальна пара мене порятує в цій відповіді і скаже, як взагалі ці реколекції появляються на світі, місце шукають, що там ксьондза, тему і так далі, як невідомо за що йдеться, то і гроші і так далі. Ну, в общем, чекаємо, пані наші кохані. Прошу дуже, Юлічка, Василій. Це така формаційна частина нашого руху, що кожна пара має пережити 3 ступені реколекцій. І відповідальні пари в дієцезії, в районах, вони мають якби обов'язок зорганізувати такі реколекції. Костяк у нас є, що маємо робити. Де маємо робити це? Ми теж шукаємо це місце. І у нас, слава Богу, є Осиково біля Бердичева, там, де є дом Святого Йосипа реколекційний, де ми можемо проводити такі реколекції з усіма умовами для життя, гарними умовами. І теж відповідальна пара шукає священиків, які могли посвятити свій час 15 днів для овечок, які потребують пастиря. І таким чином робиться оголошення. І хто зголошується, той приїжджає. І всім раді.
Я хочу добавити пару слів до як збираються люди. Знаєте, це питання філософське, відповідь дуже проста. Дуже проста. Хто любить Лаврентія, той приїжджає. Вибачте за скромність. Провадить до цього всього поклик серця, який провадиться Духом Святим. І унікальність нашої спільноти є в тому, що наші серця пошукав Богу, і ми відкриваємо цей поклик. І коли поклик відкривається, людина прагне живого Бога. І це є правда. А я хочу тільки сказати від себе, що може коротко, може довго, але відомо, дивлячись на час, на наші можливості, скажу так, що сьогодні, коли ми хочемо зібрати людей, перш за все, під час цих новітніх різних можливостей, не тільки телефон, там інтернет чи щось, але це завжди має бути така можливість, що я хочу кудись поїхати і більше зустріти Бога через молитву, через свідоцтво других людей. І я особисто, як священик, скажу, я теж шукаю такої можливості, щоб ці реколекції провести, але пережити їх. І з моєї сторони, думаю, що багато священиків так скажуть, може всі, що даючи реколекції, проводячи, якщо ти їх не переживаєш, це просто розказати якусь казку. Якщо їх переживаєш, то, очевидно, я вже якби не дуже хотів, але це тайна сказати перед моїми учасниками-реколектантами. Але мене, наприклад, це коштує, тому що якщо правильно помолитися, гарно, набожно, сказати проповідь, то я майже кожен день йду міняю футболку, знаєте, бо я спотію. Тому що це коштує, це не просто так пішов, розказав якусь казочку, але це є пережиття. Ти сам проходиш це все. І я собі думаю так, ну це не то, що врожденна скромність, що я найкраще переживаю за всіх і думаю, бач, вони не викручують сорочки, а я йду, тобто я лучший за них, але кожен має своє серце і я думаю, хоча би так трошки, як вони, тому що моя мамуся завжди мені тако каже, сину, ти ксьонц, але пам'ятай, що ти маєш віри вчитися не з книжки, а від людей. І я завжди, як є десь на парафії, то дивлюся, як бабуся якась молиться розарій, як якийсь дідусь старенький з паличком на коліна стає перед образом. І для мене це завжди таке вчення віри. І коли я от приїжджаю на домашню церкву, я бачу, як сім'ї, які більше зайняті, ніж священик, по такій, скажімо, практичній стороні, то я собі думаю, все ж таки мені треба більше часу знаходити на Бога, якщо вони мають там сім дітей, троє, п'ятеро, ще скількись, і вони знайшли 15 днів для Бога, то я повинен 5-10 хвилин точно знайти для Бога. Ось це в мене такий, скажімо, аванс реколекційний виходить. Дякую, отче. Ну, ще хотіла на завершення останнє питання. Яка тема взагалі цьогорічних реколекцій, які ви зараз проводите? Ну і хто обирає цю тему? Ага, обираю тему, дивіться, скажу так, що тему, вони вже є розписані на пару років, там є перший, другий, третій ступінь, є діаконії, різні служіння, і так, як, наприклад, ну, сама ОАЗА, вона так називається, спільнота «Рух світло життя», вона має діти, має молодь, має подружжя і має особи самотні, тобто дорогоцінна перлина, таких чотири галузки найважливіших. І вони вже є розписані в підручниках, це вже є 50 років, така спільнота існує по цілому світі. Але відомо, що, наприклад, можна сказати трава, можна сказати зелені рослини, і це то саме буде. Тобто теми вже є, але ми пробуємо, як їх преподати, ці теми, так? Чи сказати, що це хліб, чи хлібчик, наприклад, чи це велика булочка, і щоб дитина їла цей хліб. Тобто це вже є аніматори відповідальні. І що характерно для домашньої церкви, її завжди ведуть, як кажу, Бог і люди. А ксьонзи тільки допомагають, тому що засновник, ксьонц Францішек для Хніцький сказав так, що люди повинні щось робити в церкві, і це на їхній голові, а ксьонц повинен помогти, повинен посповідати, відправити службу, піти на зустріч, послухати, як вони читають Біблію, чи не придумають собі ще якоїсь Біблії, і з ними молитись і благословляти. А все лежить на раменах цих людей, які щороку вибираються на аніматорів, а якщо якась там вже пара, чи районна, чи діцезіальна, то вони на скільки років, там на 3 роки обираються, і вони вже по цих підручниках і по своїй набожності шукають священиків, місця і проводять ці формації. Отже, тому тема яка цьогорічних реколекцій? Цьогорічна реколекція – це є 15 днів, це розарій, ми молимось, і ще конкретно, якщо ми скажемо, то це на цілий
На цілий рік є придумана така тема для цілої церкви по всьому світі. Це церква жива. Це на 2023 рік загальна тема церква жива. А відомо, що ми відносимося, як вже було сказано, до вервички, тобто ще це старша версія, тому що цей засновник вже, власне, не живе. І ми тут маємо, власне, різні такі теми, маємо, скажімо, теж на кожен день тема, наприклад, благовіщення, відвідання, Різдво, жертвування, знайдення, а під цим ще є, наприклад, неволя, Бог визволитель, Бог з нами, Бог кличе, Бог посилає, і є ще малюнки. Тобто є одна тема, є підтема біблійна, бо завжди це базоване на біблійній темі, і є так звана символіка дня, там руки піднесені, руки благословіння, намет, який є теж знаком, символом, як євреї молились колись, а зараз це храм, і там, наприклад, слова «Амінь» чи там «ІХС» такі різні. Тобто це є символіка, яку ми цілий день розбираємо, роздумуємо і впроваджуємо в життя. Дякую. Отче, ну, до завершення нашої програми залишилося раптом 2.5 хвилини. Я би вас попросила для наших слухачів, що би ви хотіли побажати, щоб вони мали таке більше заохочення до цієї домашньої церкви. Будь ласка. Добре. Що ми хочемо побажати нашим радіослухачам? Не бійтеся. Я підтримую. Що можемо бажати? Бігом, раз, два. Розвиватися в Русі домашньої церкви. Так, і? Шукати Бога, і Він вам відкриється. І запрошуємо до нас, у нас весело. Будемо дуже чекати. Посикувати. Так, і в нас є навіть маленькі діти, але не знаю, чи вона дасть сигнал про себе чи ні. Марієчка, яка має скільки? 8 місяців. І теж є на реколекціях 15 днів. А дітей є трошки більше, як 10. Дякуємо, отче. Ну що ж, можу тільки сказати, дякуємо вам за сьогоднішній час програми. Нехай всемогутній Господь благословить ці сім'ї, які приїхали на реколекції, щоб дійсно ви, дорогі, скріплялися Божою любов'ю і пам'ятали, що Бог є понад усе. Тому це, отче, просимо на завершення вашого благословення. Словіння, будь ласка. Добре, дякуємо дуже сердечно, і нехай добрий Господь Бог вас щедро благословить, оберігає і через Матінку Божу провадить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, дорогі слухачі Радіо Марія. Це була програма «Тернопіль на пульсі». Ми сьогодні розмовляли з отцем Лаврентієм Жезіцьким, який належить до ордену Паулінів Римо-католицької церкви. І також з отцем були реколектанти, учасники реколекцій домашньої церкви, так, рух «Світло життя». І з вами була також я, ведуча Наталія Галущак. Залишайтеся разом з нами. Слава Ісусу Христу! Ви слухали програму «Тернопіль на пульсі».